Наталія Наумкіна, вчитель української мови та літератури Калинівської школи. Волонтер-викладач безкоштовних курсів української мови в Миколаєві. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Самого ранку ми кажемо нашим глядачам, що будемо вивчати фразеологію української мови, і я думаю, що варто все ж таки пояснити, що ж це за наука така фразеологія, і чому ми сьогодні будемо її вивчати, у чому її особливість. Фразеологізми – це такі образні ідіоматичні одиниці мови, які наше мовлення збагачують і покращують. Для чого вони потрібні? Для того, що коли ми хочемо сказати щось образно, якийсь вираз пояснити, ми його використовуємо, там говоримо позичати у сірка очей, ми сьогодні з'ясуємо, що ж це таке, передати куті меду, тобто образно інші слова називаємо. Звідки взагалі ці фразеологізми беруть початок? Тому що просто так ось, наприклад, навіть фразеологізм – позичати у сірка очей. Ну, зрозуміло, що просто так він не з'явився, мабуть, були якісь асоціації у людей. Звісно. Фразеологізми беруть початок від давніх давен, так, це може бути історія, це може бути література, це можуть бути якісь народні вірування, вірування в богів, у сили природи. І щодо фразеологізму «позичати у сірка очей», то що він означає? Він означає, що це коли людині дуже соромно, дуже якось вона не хоче визнавати свою провину, то вона ніби не може дивитися своїми очима у очі людей, і вона позичає їх у когось. В даному випадку сірко. Сірко – це пес. Так? Всі знають, що сірко, сірий – це собака. І отже, коли людині соромно дивитися своїми очима, вона їх позичає кого-небудь, навіть у собаки. А в мене одразу уявлення, що собака, коли вона трошки привиниться, отак робить лапку і закриває себе і каже, ні-ні-ні, це не я, це не сірко. Ось так, позичати у сірка очей, це не я, це хтось другий зробив, мені соромно. Так, я з вами погоджуюся, дуже схоже на ось те, що як коли провинилась собачка, вона ось так нахиляє голову, от саме тому, і певно люди помітили ось такий особливості такі поведінки собаки, тому і сказали, що коли ти не хочеш за щось відповідати, тобі соромно, ти говориш у сірка очей позичати. Раз це ж ми почали розповідати про фразеологізми, які зараз знаходяться на нашій дошці, я пропоную зараз вже розкрити таємницю, що вони означають, після чого повернемось і ще детальніше поговоримо про фразеологізми. На руку ковінька. Ну, одразу уявляю, що тобі щось дадуть. Так, дійсно. А що таке ковінька, знаєте? Ну, якщо правильно пам'ятаю, ще з дитячих казок, це такий гаманець, мабуть, так? Правильно? Ні? Ні. Ковінька – це така палиця із загнутим кінцем, яку ось так на руку надягали і з нею ходили. Це спеціальна палиця, інколи вона допомагала ходити, а інколи вона навіть просто її брали для того, щоб там підкреслити, щось підважити своє значення. І ось на руку ковінька – це означає, що людині дійсно щось дали, але це їй пощастило. І стало легше. Стало легше, так. Ось їй є допомога певна, і вона може на неї спиратися. А дати ковіньки – це навпаки, дати палиці. Ось так, друзі, уявляєте, яка образність? На руку ковінька – це щось добре, це допомога. А ось дати комусь ковіньки – то це не дуже добре. Витрішки продавати. Ну, продавати щось – це зрозуміло, а що означає витрішки? Ну, витріщатися також, знаємо, що це, як поєднати. Витрішки так та і означають, що витріщатися, так? Тому що говорили, це на щось дуже, дуже сильно пильно дивитися, і витрішки продавати говорили про людей, які ходили на ринок, розглядали, роздивлялися, все там куштували, все пробували, але нічого не купували. І це саме означало витрішки продавати, витріщатися, можна ще там витрішками торгувати, ось різні образні одиниці, купувати витрішки, тобто ходити, витріщатися, розглядати, але нічого не купувати. Зрозуміло. Якщо витрішки ми продаємо, то жданиками ми годуємо. Так, дійсно. Годувати жданиками означає це когось щось обіцяти і не виконувати. Є російський такий аналог «керміть завтраками». Ось українською дуже гарно годувати жданиками. Мені дуже подобається цей вираз, тому що це коли ви обіцяєте, ось там, але почекай. Я завжди не люблю ще сказати «ждав, ждав і ждаників об'ївся». Ой, дуже гарно ось так. От,
Тому ось це означає, що обіцяти, але не виконувати. Якщо перші 4 фразеологізми у нас були досить такими цікавими, образними, із них вже потроху, але ми уявляли якийсь певний сенс. На руку ковінька це щось дадуть, годувати жданики, ми вже розуміли слово, що щось будемо чекати, витрішки продавати, витріщатися, то наступний фразеологізм «з дощу та під ринву», він мене дійсно здивував. Насправді цей фразеологізм дивує дуже багатьох, тому що багато людей просто не можуть здогадатися, що ж він означає і як, що підв'язати, тому що, можливо, починаючи з того, що не знають, що таке ринва. Так, знати б, що таке ринва, то, можливо, і про фразеологізм би дізналися. Так, дійсно, ринва – це така труба або жолоб для стікання води. Ось стічна труба під дахом, яка є у кожному будинку, називається ринва. І вже відразу… Пані Наталю, а ну дайте я вгадаю, з дощу та ще й під більший дощ. Так, отже, з дощу, коли так на тебе льється зверху, а потім ще ти потрапляєш під ринву, з якою на тебе просто хлинула вода, це означає з однієї халепи ще більшу халепу потрапити. Російський аналог із огня дав полум'я, так? І дуже часто його так і перекладають українською з вогню дав полум'я, але це неправильно. Угу. Правильно, ось так саме з дощу та під ринву. Ось так, друзі, запам'ятали? Особисто я, мабуть, собі це на заміточку візьму з дощу та під ринву. Ось сподобалось мені. З однієї халепи потрапили в ще більшу халепу. Але сподіваюся, що не знадобиться про халепу. Я сподіваюся, що з дощу та під ринву з одного доброго в інше найбільш добре. Передати куті меду. Так, передати куті меду відразу у нас ми уявляємо Різдво, так, ось ці різдвяний стіл, солодко одразу так, добре. Так, кутя. Але ви знаєте, що до куті завжди додають мед, родзинки, всілякі солодощі, які є в будинку. І, але тут важливо не переборщити. Отже, передати куті меду це саме і означає переборщити, перебільшити, надати чомусь більшого значення, ніж є воно насправді. Зрозуміло. Пані Наталю, сьогодні з вашою допомогою розібралися трошки у таких дійсно цікавих, екстравагантних фразеологізмах. А ось наскільки українці вживають їх у звичайній розмові, наскільки зараз вони популярні, тому що ось такі слова, як ковінька, жданик, ринва, вони, мабуть, не так часто вживаються у звичайній повсякденній розмові, та чи вживаються вони у фразеологізмах часто? На мою думку, дійсно, я саме тому й обрала такі фразеологізми, тому що вони дуже цікаві, вони передають саме українську культуру, українські традиції, це як наша національна спадщина, але не досить відомі. Вони відомі мовникам, філологам, там, в школі ми їх, звісно, вивчаємо, але не завжди їх всі пам'ятають. Тому от я й обрала такі фразеологізми для того, щоб всі про них дізналися, всі їх використовували, всі про них пам'ятали. Тому що дуже часто ми знаємо, що у нас російськомовне місто і використовують саме російські аналоги. Тому я і проводила аналоги, які можна ось використати саме українською мовою для того, щоб збагатити своє мовлення. З роками ми бачимо, що дійсно наша молодь Миколаївська все більше використовує саме українську мову для спілкування. Чи можемо ми сказати, що в цій тенденції і ці фразеологізми також тепер стануть більше вживатися? Я сподіваюся, що так, тому що я волонтер на безкоштовних курсах української мови в Миколаєві, і ми завжди ці фразеологізми вивчаємо і збагачуємо своє мовлення. Тому я сподіваюся, що їх будуть використовувати все більше і більше, і молодь також. А ось щодо цих курсів, чи можуть миколаївці якось приєднатися, чи вже набір зібрано і варто чекати наступного року? Ні, у нас ще йде вступна кампанія. Ми починаємо з жовтня, так, і у жовтні почнуться ці курси на базі Миколаївської бібліотеки імені Марка Кропивницького, центральної бібліотеки. Тому бажаючі можуть, звісно, ще долучитися. У нас є сторінка на Фейсбуці, ось, і там можна заповнити Google форму і
вам надійде повідомлення і надійде запрошення для курсів. Пані Наталі, я хочу вам розказати, що у нас у Новому дні стартувала нова рубрика «Тільки українці це знають». І ось ми виходимо на Соборну вулицю, співаємо відомих українських пісень разом із миколаївцями і питаємо, чи зможуть вони продовжити відомі рядки. Ось ви тільки що запитували у мене та й у наших глядачів, чи знаємо ми переклади цих фразеологізмів, що вони означають. Зараз запитаю вас, чи зможете ви продовжити таку відому пісню, як пісня про рушник. Рідна мати моя. Ти ночей не доспала. Боже, ось розумна людина розумна в усьому. І фразеологізми знає, і пісні українські відомі продовжити може. Давайте тепер разом з вами переглянемо, чи зможуть продовжити ці рядки миколаївці на нашій головній соборній вулиці. А вам ми дякуємо за те, що продовжуєте популяризувати українську мову серед миколаївської молоді, за те, що разом з вами дійсно все стає набагато простіше. І навіть тепер з дощу та під ринбою передати куті меду не такі страшні вже й фрази для нас. Ми тепер знаємо, що вони означають.